Шовковський хвалив свою команду за самовіддачу, за той прогрес, який вона показала на старті сезону, і загалом за матчі і проти «Партизана», і проти «Рейнджерс», і проти «Зальцбурга». Всі ми пам'ятаємо, якою важливою була перемога за сумою двох матчів у сербської команди. Ну і потім пам'ятна перемога над «Рейнджерс» голом Олександра Піхальонка. Ось це, до речі, плеймейкер ЛНЗ Мухарем Яшарі, конкурент Піхальонка. Вони якраз двоє в кадрі, і Піхальонок так з підлога подивляється на свого суперника. Дуже солідний старт сезону для обох футболістів, і для 15-го номера ЛНЗ, і для 76-го номера київського «Динамо». Сьогодні дивимося на цих футболістів як на конструкторів атак своєї команди, як на тих гравців, які приймають найкрасивіші рішення на футбольному полі, і ті рішення, заради яких ми, власне, цей футбол дивимося. 29 років сьогодні Владиславу Кабаєву. Ось він відпасував на Тимчика. Тимчик б'є по воротах, Кучеренко забирає. Перший удар в площину воріт. Бачив воротар черкащан момент удару і зреагував на нього правильно, на цей удар. Атака триває. «Динамо» Київ. Знову, схоже, що під удар Тимчику або під подачу. Тимчик прострілює, пропускає м'яч партнер. Рубчинський б'є по воротах, і над воротами м'яч летить. 8-ма хвилина. Ось це гольовий шанс. І момент 15-го номера «Динамо». Ось він, дебютант. Михавко має можливість довгу передачу зробити в бік Ярмоленка. Ярмоленко елегантно м'яч приймає, залишає його у грі, не атакує його Муравський. Ярмоленко під ліву прибирає, передача у штрафний майданчик, розворот Піхальонка. Брашко, удар по воротах, рикошет, м'яч повз ворота летить. Брашко стелив у дальній кут в такому ж стилі, як пробивав уже Тимчик сьогодні повз ворота після чудового рішення Олександра Піхальонка. Брашко так старався, що ж футболка злізла уже потім. Можливо, це наслідок емоцій, знаєте, підтягнув футболку, незадоволений собою шостий номер. Знову передача на Піхальонка. Той м'яч приймає для Ваната. Ванат йде у карний майданчик. Піхальонок у боротьбі з захисником. М'яч підбирає, падає. І арбітр ставить пенальті. Шандро ставить пенальті у ворота ЛНЗ. Але ця рука означає те, що рішення, звісно ж, може бути переглянуто. Дуже велике скупчення було гравців. Піхальонок упав, поруч було кілька футболістів ЛНЗ. Зараз вони говорять із арбітром на предмет того, щоб переглянув своє рішення. Шотан Нікашвілі показує пальцем. Давайте подивимося. Перше питання по Ванату. Тут Нікашвілі зіграв чисто. А далі? Далі. Ну, далеко ноги. Далеко ногу, треба дивитися ближче. Ось тут. Скасована не тому жовту картку. Да. Так скасував кому? Виходить, що не Нунікашвілі правило порушив. Виходить, що Саліху все-таки заплів ноги Піхальонку. І не на той контакт арбітр дивився. Я кажу, дуже складний епізод. Хайдін Саліху отримує попередження. Тому от Нунікашвілі вказував пальцями, що ні, він не фолив. Маємо пенальті від Андрія Ярмоленка. Удар по воротах і удар в дев'ятку. 1-0. «Динамо» забиває на 90, на 22-й хвилині. Згадав я гол Ярмоленка, ворота Карпат, на 90-й хвилині. Згадав чому, бо він був в схожому стилі, чітким ударом в дев'ятку. Отже, «Динамо» забиває. Без шансів для Кучеренка цей пенальті. Галюнок приймає м'яч і одразу ж кидає довгу передачу на Ваната. Ванат під наглядом Дайко, але чи достатньо буде цього нагляду? Ванат іде сам, впевнено, б'є по воротах, і Кучеренко накриває м'яч. Намазав протихід Ванат ударити воротарю. Ще один удар із середньої дистанції. Не йшов у обіграш, не поліз у карний майданчик. Владислав Ванат просто під ліву ногу вимостив. Ой-ой-ой, Ванат втік. Ванат втік від захисників. Сам на сам. Владислав Ванат б'є. Добивання. М'яч у ворота. Андрій Ярмоленко забиває, але почекаємо фінального рішення арбітра, оскільки Владислав Ванат настільки вискочив різко за спин захисників, що не можна бути 100% впевненим, от принаймні з точки, з якої ми дивимося футбол зараз, що він не перебував в офсайді. Абсолютний провал оборони ЛНЗ. Хай там як. Навіть якщо Ванат був трошечки ближче, ніж захисники, до свого голкіпера, все одно, як так забули 11-го номера, подивіться. Пасіч. Пасіч точно найближчий з усіх футболістів ЛНЗ до свого голкіпера. 11-й номер. Офсайд. Офсайд. Голу немає. Ванат знаходився у положенні позагровим. Бачимо, дуже-дуже мізерна. Просто лінія офсайду. Олів'ятіль на м'ячі.
Подача на ближню стійку. Тут Ярмоленко. М'яч вибиває. Кабаєв не встиг підібрати. Ось момент. Мухарем Яшарі все-таки торкнувся м'яча. І давайте будемо вважати це як напівудар по воротах. Ось такими виходами в атаку дуже довго буде ЛНЗ підходити до штрафного майданчика «Динамо». Вона пробиває по воротах. Красивий який удар поруч зі стійкою. 11-й номер б'є. Ось це найкращий удар Владислава Ваната у сьогоднішньому поєдинку. Дуже чіткий перший дотик на прийомі. І моментальний удар. А тепер момент, в якому не було положення поза грою у Моло. І Моло ледь не замкнув простильну передачу з правого флангу. Ось хороший шанс. Зв'язка Момо-Моло працювала, але цього разу вони помінялися позиціями. І саме Франсіс Момо, нігерієць, прострілював. А тепер пас на крайнього Хава. Андрій Ярмоленко у карному майданчику. Ярмоленко під правою ногу прострілює. П'ятою хотів замкнути Ванатну. І далі на дальній стійці летить ще один гравець. Це Валентин Рубчинський. Його випереджає захисник. Кутовий удар буде для «Динамо». Дуже легко Ярмоленко переклав м'яч під праву ногу, постелив Ванату. Ванат хотів п'ятою замкнути в попередньому турі в схожому стилі кривбас. От є гравці, які вже багато разів били, є ті, хто ще не наважився на удар. Кабаєв, передача на Піхальонка, ось б'є Піхальонок з гострого кута. Парирує Кучеренко, підбирання Брашка, порушує правила Володимир Брашко проти Моллу. У цьому епізоді, в цій ситуації, Олександр Піхальонок пробив по воротах. Тимчик на Піхальонка, ударна позиція, але це йде передача. Передача на Ваната, Ванат обробляє м'яч, Ванат, Ванат під Піхальонку, удар! Піхальонок вирізає над поперечкою. Геннадій Пасіч, два партнери у карному майданчику. Дубінчак чудово діє, і далі Моло проти Дубінчака. Падає Моло, падає атакуючи Владислава Дубінчака, тримається за ногу, цікавий епізод. І... Моло ставить ногу, Дубінчак торкається ноги форварда, давайте подивимося. Ні, так іншої команди зараз. Ще раз подивимося епізод за участю Дубінчака та Моло. Ось Моло торкається м'яча. Оголошен центр на Піхальонка. Відскок до Ваната. Ванат м'яч приймає. Ванат б'є з гострого кута. І Муравський встигає заблокувати цей удар. Комбінація «Динамо» була красивою. Відскок до Ваната був щасливий. Але Владислав важливо, щоб був готовий до подібного моменту. Багато фіолетових попереду. Зараз «Динамо» хороша можливість навіть пробити по воротах. Бух! Хо-хо-хо-хо! Брашко пробиває по воротах у ближній кути. Парирує цей удар Євген Кучеренко. Ну, Брашко опинився на позиції, з якої варто пробувати бити, варто намагатися забити. Ярмоленко просив м'яч, відкривався під передачу і удар у ближній кут з-під захисника. Подача кутового, розіграш під удар Дубінчаку. Дубінчак б'є, у свого влучає. Брашко затиснули динамівці суперників. Дубінчак вдарив не так сильно, але все одно момент є. Продовження, удар Ваната головою від Муравського. М'яч іде за межі поля. Ванат черкнув м'яч головою і, напевно, що хотів направити м'яч легенько. Дуже схоже, що у дальній кут, за свою спину. Ну і біжить «Динамо». Момент. Ось він, удар по воротах. Ярмоленко з хорошої дистанції не забиває. Яшарі, ударна позиція для Косовара. Мухарем Яшарі, удар по воротах. Повз ворота летить м'яч. Перший удар 15-го номера з його улюбленої центральної зони. Знайшов можливість відірватися від суперника Мухарем Яшарі. І Бущан зараз буде кричати, сваритися, адже дійсно справедливо, що він, те, що він вказує зараз своїм футболістам. Передача від Піхальонка, простріл, навіть удар по воротах. Більше схоже на удар. Для ось цього саме виходу Наумця. Наумець одразу обіймає позицію правого форварда. Ось хороше рішення Халайли. Пас на Яшарі, біжить Косовар. Косовар уже на ударній позиції. Яшарі прострілює і вибиває захисник «Динамо», вибиває Олександр Тимчин. Одразу ж гарна атака ЛНЗ. Вривання з глибини від Мухарема Яшарі. «Динамо» атакує, знову є можливість пробити. Супряга грає на Волошина. Волошин з лівої ноги б'є по воротах, накриває Кучеренко. Удар не сильний, удар по центру воріт. Простий для Кучеренка. Це може бути ударна позиція. Ні, Бойко ще пас віддає. Хто ж подасть? Подає Яшарі, подає на дальню стійку. Бущан грає кулаками і далі фолить проти нього. Франсіс Момо врізається у голкіпера збірної України, за що перепрошує, але перепрошує вже потім.
дуже високий м'яч був, і руки Бущана накривали всю територію, куди летів цей м'яч. Фінал 1-0, Динамо виграє. В першому таймі Ярмоленко забив з пенальті. І це єдиний м'яч сьогодні. Ось він, Олександр Піхальонок.